кардинальні рішення проти кремлівської агресії на час воєнного стану. Україна заборонила в'їзд на свою територію чоловікам, громадянам Росії віком від 16 до 60 років. Це не стосується українців, які їдуть додому. Таке рішення озвучив голова Державної прикордонної служби України Петро Цигикал. За словами глави держави, це має завадити Росії формувати у нас приватні армії для розхитування ситуації. Усі деталі наради вже за кілька хвилин розкаже Василь Сафянюк. На точно відомо, що говорили на засіданні і про долю наших моряків, які потрапили до рук окупантів. Президент Петро Порошенко закликав Міністерство оборони постійно надавати допомогу новим заручникам Кремля, і, зокрема, матеріальну. Нагадаю, раніше Порошенко підписав указ про надання кожному полоненому моряку 50 000 гривень допомоги. Тим часом бранців перевозять з окупованого росіянами Криму до СІЗО у Москві. Так звана уповноважена з прав людини в Криму Людмила Лубіна заявила сьогодні, що до російської столиці переводять весь командний склад захоплених загарбниками українських кораблів. Сфабрикованою проти наших моряків справою займатимуться не лише слідчі з Криму та Москви. Нагадаю про те, що українців переміщують до московського СІЗО в Лефортово. Раніше повідомив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Адвокати напередодні заявили, що не змогли дістатися до своїх підзахисних у слідчому ізоляторі Сімферополя. І вже Василь Сафянюк готовий повідомити останні деталі наради з президентом. В ситуаційному центрі президента України надзвичайна нарада. Керівники силового блоку, уряду і адміністрації доповіли про перші результати запровадження воєнного стану на 30 днів у 10 прикордонних областях. Міністерство оборони вже створило координаційний центр для співпраці з місцевою владою, а також активно нарощує запаси, доповів Степан Полторак. Ми проводимо роботу по поповненню всіх видів запасів до тих, які би забезпечили виконання бойових завдань Збройними силами України. А також ми організували взаємодію з підприємствами «Укроборонпрома», з іншими підприємствами щодо прискорення поставки озброєння і техніки до строю Збройних сил України. Начальник Генштабу заявив, війська приводять у повну бойову готовність і надав ще один беззаперечний доказ вини Росії у конфлікті в Керченській протоці, частину радіограм. Віктор Муженко запевнив, 25 листопада наші військові подали завчасно усю необхідну інформацію про проходження корабельної групи. Попередження про прохід Керченською протокою повідомлено за 4 години до початку переходу, що відповідає відповідній процедурі. Є підтвердження ще 2 радіограм, в якій чітко звучить те, що наш малий броньований катер «Бердянськ» здійснює запис і спілкується з диспетчером поста технічного спостереження, берегової охорони Федеральної служби безпеки Російської Федерації. У перший рівень повної бойової готовності переведена і прикордонна служба. Нині рубежі охороняють за посиленим режимом. Збільшили кількість нарядів, додали озброєння і техніки. Особлива увага кордонам з Росією і тимчасово окупованим Кримом. З'явилося і нове обмеження для росіян. В пунктах пропуску здійснюються посилені заходи контролю. На сьогодні обмежено в'їзди іноземців. Перш за все, це громадян Російської Федерації. Здійснюється непропуск громадян Російської Федерації віком від 16 до 60 років. Це осіб чоловічої статі. Спокій і порядок всередині держави охороняють поліцейські і національні гвардійці. Та простим громадянам хвилюватися не варто, запевняють у силовому відомстві. Воєнного стану треба остерігатися ворогам України та бандитам. Пересічним українцям нема чого боятися. І ми забезпечимо захист і спокій наших громадян навіть в рамках військового стану. Глава держави ж повідомив, під час нинішніх регулярних розмов із світовими лідерами головна тема – спільна позиція і тиск на Росію. Все для того, аби якомога швидше звільнити наших полонених моряків. І цей заклик України добре чують, впевнений Петро Порошенко. Весь світ зараз з нами. Ми дуже вдячні світовій громадськості, лідерам світових держав за чітку і послідовну підтримку позиції України, вимогу чітку до Російської Федерації щодо негайного звільнення українських військових і українських бойових кораблів. Василь Сафянюк, Факти, ICTV.